Сергій Петрович – власник великої IT-компанії. Він був людиною потужною в усіх сенсах слова. І ззовні, і внутрішньо. Це був кремезний, високий чоловік, на вигляд як медвідь, з добродушним виразом обличчя. Але що саме прийде йому в голову наступної миті, було невідомо нікому. Але Сергій Петрович обожнював свята. Він щиро вірив, що всі ці корпоративи та виїзди на природу об'єднують колектив в одну команду, яка потім здатна гори зрушити. Слід зазначити, що бажання Сергія Петровича сплутати колектив увінчалося успіхом. Але не до кінця. Колеги, так би мовити, не злилися в єдину команду. Програмісти з програмістами, бухгалтери з бухгалтерами та економісти також мали свої групки. Але все ж центром всесвіту була Світлана, секретарка боса. Саме до неї тягнулися ниточки з усіх відділів, і вона була найближчою до влади. От саме в такому сплутаному колективі одного дня почала працювати молода прибиральниця. Настя – дівчина проста, без будь-яких задніх думок і хитрощів, виросла в дитячому будинку, де її не навчали етикету. Тому, коротко кивнувши охоронцю на вході, вона рішучим кроком вирушила до кабінету з написом «Генеральний директор Сергій Петрович». Охоронець кричав їй у спину: «Дівчина, постійте, ви куди? Ви на прийом?» Настя, не зупиняючись, мотнула своєю рудою гривкою і відповіла через плече фразу, від якої охоронець упав у ступор: «Не переживайте, я сама прийшла». Поки охоронець переварював її слова, Настя вже рішуче відчинила важку дубову дверку і буквально ввалилася в кабінет директора. Той, як і зазвичай серед начальства, сидів за столом і, не відриваючи погляду від ноутбука, робив свою справу. «Вітаю вас, життєрадісно», – заявила Настя, дивлячись прямо в очі директору своїми зеленими очима, наче він її вже давно чекав. І чому ж він не підготував для неї квіти та прапори? Сергій Петрович здивовано відвів погляд від екрана і почав дивитися на гостю. На його широкому лобі з'явилася складка задумки, коли він намагався згадати, коли ж він запрошував цю дівчину в старих джинсах, штопаних кросівках із недбалими кучерями, що дуже нагадувало йому секретарку Світлану. Але щось у голові кардинально змінило його розуміння. Згадалося: вітають по одягу, а проводжають по розуму. Саме так йому в дитинстві навчали. «Нагадайте, будь ласка, з якої причини ми повинні зустрітися з вами?» – увічливо запитав Сергій Петрович. «Мені потрібна робота», – гордо піднявши носа, відповіла руденька. Сергій Петрович відразу посміхнувся, як вигравши лотерею хоча б на безкоштовний авіапереліт. «Якщо щодо роботи, то це не до мене, вам треба у відділ кадрів». Він указав на крило будівлі, але нахабна дівчина навіть не дала генеральному директору договорити, перебивши його на півслові. «Я вже там була. Мені сказали, що для мене нічого немає. А мені дуже потрібна робота. Ви ж не хочете, щоб я померла з голоду прямо на сходах вашого офісу?» Сергій Петрович на мить розгубився від такого напору. Він не знав, що відповісти, а тільки вимовив: «Ну хоча б тому, що я зголодніла і хочу поїсти». Заради того всього зараз ви дізнаєтесь, як розвивається їхня взаємодія та що відбувається з Настею після того, як Сергій Петрович зацікавився її ситуацією. Незважаючи на незвичний початок,
Сергій Петрович вирішив не залишати дівчину без уваги. Йому не подобалися всі ці історії про бездомних та голодних людей, які виявляються на вулиці через те, що не могли знайти себе в житті. А ця дівчина, схоже, не мала злого наміру, хоча й виглядала не найкращим чином. Він вирішив дати їй шанс. «Добре, я не можу залишити тебе так», – сказав він. «Іди за мною». Він вийшов з кабінету і повів Настю у кулуари, де сиділа Світлана. Лояльність до цієї жінки Сергія Петровича були безмежною, і він знав, що вона допоможе знайти для Насті хоч якусь роботу. «Світлано», – звернувся він до секретарки, – «у нас є молода людина, яка шукає роботу. Давай подумаємо, чи можемо ми її чимось зайняти. Вона буде непоганою прибиральницею або візьмемо на якусь просту роботу». Світлана не могла не звернути увагу на новеньку, що нещодавно з'явилася у їхньому офісі. Її темно-руде волосся, велика рудувата шевелюра, зелені сірі очі, здавалося, одразу вражали. Вона могла бути гарною кандидаткою для виконання різних обов'язків, хоча й виглядала трошки не з тієї категорії, що зазвичай була на робочих місцях цього офісу. «Я вам допоможу», – відповіла Світлана, хоча не була зовсім впевнена, що це був найкращий вибір для компанії. Вона лише кивнула головою і здавалося, що вона вже мала намір забути про це питання через кілька хвилин. Незважаючи на все, Настя продовжувала стояти на своєму. Вона відмовилася від усіх інших варіантів і була вперта у своїй рішучості. Їй була робота потрібна і вона була готова до всього. «Не переживайте», – заспокоїла вона, – «я буду працювати і доведу, що насправді можу бути корисною». Відмовити дівчині Сергій Петрович вже не міг. Він помітив її впертість і зрозумів, що з таким ставленням вона не залишить його сумніватися у своєму виборі. У ту мить він вирішив дати їй шанс. І це стало початком нової дороги у її житті. У той же день Настю було зараховано на посаду прибиральниці. Хоча це була не найкраща робота, вона все одно була вдячна за таку можливість. Їй пообіцяли, що якщо проявить себе, їй можуть запропонувати й іншу посаду. Кожен день Настя приходила в офіс рано, але нікого не цікавило, як вона виглядає. Її прості джинси і кросівки виглядали дуже по-спортивному, але вона відчувала себе зручно, адже нічого більше їй не було потрібно. Вона швидко навчилася, як мити підлогу і прибирати робочі місця так, щоб усі були задоволені. І от через кілька тижнів, коли Сергій Петрович знову вирушив до Світлани, щоб обговорити робочі питання, він звернув увагу на те, що його співробітники почали ставитися до Насті з повагою. Більше того, з'ясувалося, що дівчина допомогла деяким колегам, не чекаючи на оплату або компліменти. Вона просто робила свою справу з душею, і саме це привернуло до неї увагу. «Світлано, ти помітила, яка вона віддана своїй справі?» – зауважив Сергій Петрович, сидячи за своїм робочим столом. Світлана погодилася, хоч і не була впевнена, чи це саме те, що потрібне компанії. «Так, вона працює сумлінно, але не можу сказати, що це надзвичайна кандидатура для чогось більшого», – відповіла вона. Однак одне було ясно. Настя змогла зарекомендувати себе на рівні навіть тих, хто працював у компанії вже багато років. Її відданість і надійність змусили навіть Сергія Петровича задуматися над тим, чи варто підвищити її до іншої посади, але чи готова вона до цього. Після ще одного місяця роботи Настя почала виконувати додаткові обов'язки, допомагаючи колегам з дрібними завданнями. Спочатку це були незначні справи, як подати документа чи принести чашку кави для когось із важливих клієнтів,
але з кожним днем вона ставала більш помітною і все більше звертала на себе увагу. Всі в офісі почали розуміти, що дівчина, яка починала свою роботу з прибиральниці, вже не є простою прибиральницею. Вона стала невід'ємною частиною колективу, хоча й не мала професійного досвіду в IT-сфері. Вона знала, як слухати і допомагати, і саме це зробило її популярною серед співробітників. І тут Сергій Петрович нарешті вирішив зробити великий крок. Він запросив Настю до свого кабінету. «Настя, ти показала себе як надійний і старанний працівник. Я думаю, ти заслуговуєш на шанс і на іншу посаду. Хочеш стати моєю помічницею?» – запитав він, дивлячись на неї. Настя, яка не могла мати в голові жодних амбіцій або бажання досягти чогось більшого, ніж те, що вже мала, була приголомшена. «Правда?» – запитала вона, не вірячи своїм вухам. «Так, правда. Ти показала, що можеш більше», – відповів Сергій Петрович. «Ми надаємо тобі шанс. Якщо ти хочеш, роби». Це був момент, коли все змінилося для Насті. Нове життя для Насті розпочалося. Вона стала помічницею Сергія Петровича і з кожним днем більше дізнавалася про тонкощі роботи у великій компанії. І хоча робота була важка і вимагала постійної уваги, вона відчувала себе на своєму місці. Це було початком її нової кар'єри, а разом із ним приходило відчуття того, що її життєвий шлях тільки починається. Вона ще не знала, куди це все приведе, але була готова йти вперед. З кожним тижнем вона ставала все важливішою частиною команди. І навіть Світлана почала помічати зміни. Вона зрозуміла, що рішення Сергія Петровича було правильним. Так почалася нова дорога життя Насті, і хоча перед нею стояло ще багато перешкод, вона була впевнена в тому, що може подолати їх, адже тепер у неї було все, що треба для успіху, і бажання, і підтримка людей, що вірили в неї. Вона доказала всім, а в першу чергу сама собі, що головне в житті – це виконувати гарно і якісно свою роботу, і це не залишиться без уваги.